штраф за тепло. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу оштрафувала одеських тепловиків. Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси сплатило 439 тисяч гривень за забруднення повітря. Інспектори встановили, що деякі котельні експлуатуються без відповідної документації та перевищують норму викидів до атмосфери. Зазначу, що лист з вимогою сплатити штраф одеські тепловики спочатку проігнорували, тому екологічна інспекція звернулася до суду. Остаточне рішення на користь відомства ухвалив Одеський обласний господарський суд.